за плечима майже 10 місяців, да, року, і реально, по суті, є про що говорити, про результати роботи вашої служби. Тож, на сьогоднішній день найбільший здобуток, скажімо, яким ви можете пишатися за цей період? Чи є такий за рік? Справа в тому, що служби у справах дітей Сумської області продовжують реалізовувати державну політику у сфері охорони дитинства. Конкретно чи детальніше це називається заходи соціально-правового захисту дітей. Дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Підсумки на сьогодні такі. Збільшується кількість дітей-сиріт. Раз. Збільшується в першу чергу, і це головне, і це те, що найбільше турбує, збільшується кількість дітей, які позбавлені батьківського піклування. Збільшується звернення служб у справах дітей, як представників органів опіки та піклування, до судової гілки влади, до судів першої інстанції з цивільними позовами про позбавлення батьківських прав. Таких позовів ми на сьогодні вже подали 170 цивільних позовів подано, і з них залишається ще на розгляді більше 70 цивільних позовів. Це говорить про те, що соціальне сирітство, як явище, у нас не зникає. І батьки, які ухиляються від виконання батьківських обов'язків, є, їх чомусь стає більше. Можливо, це у зв'язку з якоюсь соціальною, економічною ситуацією. Це в тому числі залежить від трудової міграції. Це залежить від такого незначного, бідного виховного потенціалу сім'ї. Це також є причиною, а можливо і наслідком того, що у нас дуже багато одиноких батьків. Тобто одна мама виховує 2-3 дітей, яка ніколи не була в шлюбі, яка має дітей від різних чоловіків. Багатодітні сім'ї на сьогодні викликають деяке збентеження і турботу, бо саме багатодітна родина на сьогодні дуже важко справляється із виконанням батьківських обов'язків, починаючи від самого матеріального, да, стану забезпечення, утримання дітей і до виховного потенціалу, якого в родини немає. Через те у нас збільшується кількість дітей, яких ми сьогодні відбираємо від батьків сімейними групами. Місто Лебедин, ми маємо маму, яка народила 9 дітей. Відносно 8 дітей вона вже позбавлена батьківських прав. 9-та її новонароджена дитина на сьогодні, поки що за її заявою, знаходиться у будинку малюка, в нашому Сумському обласному будинку малюка. 9 дітей, 9 братів і сестер, які ми з певних причин не можемо об'єднати в одну сімейну групу, аби їх влаштувати до дитячого будинку сімейного типу, наприклад. Бо там є певні підстави для того, що дитина повинна відвідати спеціальний якийсь заклад. Там дитина ще маленька, там дитина ще не має статусу. І ця величезна робота якраз виконується службами у справах дітей. Підсумки. Це ви зараз, ви зараз сказали, скажімо, те, що турбує, да, от такі. А все ж таки, чи є якийсь позитив за підсумками? Ми створили 6 дитячих будинків сімейного типу в цьому році. Ми створили 6 прийомних сімей у цьому році. Ми туди влаштували сімейні групи дітей по 2-3 дітей. 2 сімейні групи з 3 дітей влаштовані до прийомних сімей, до дитячих будинків сімейного типу. Усиновлення, першочергове право дитини, найвище право дитини бути у сім'ї. Усиновлення на сьогодні 31 дитина вже усиновлена. Із них, із цих 31 дитини, усиновлено сімейними групами. 3 сімейні групи по 3 діток і 4 сімейні групи по 2 діток. Тобто ми не допустили роз'єднання братів і сестер. Ми знайшли кандидатів, ми знайшли батьків, які виявили бажання познайомитися з цими дітьми. І все це закінчилося тим, що рішенням суду ці діти стали їхніми синами та доньками. Це величезне досягнення. З тих 31 дитини, про яку я сказав, четверо діток усиновлені іноземними громадянами. Це діти старшого віку, це діти з інтернатного закладу. Ці діти ніколи не були в сімейних формах, але ці діти, перебуваючи на оздоровленні за кордоном, знайомляться із сім'ями іноземців. Сім'ї іноземців звертаються до нашого Міністерства соціальної політики. Міністерство соціальної політики бере таких бажаючих на облік кандидатів-усиновлювачів, і іноземці приїжджають до нас, знайомляться з цими дітьми, з якими вони вже познайомилися під час відпочинку. Четверо наших дітей стали усиновленими іноземними громадянами. Хочу ще раз підкреслити, що діти, які усиновляються іноземними громадянами, не втрачають українського громадянства. Вони до 18 років залишаються громадянами України, за ними здійснюється консульський нагляд обов'язково. І лише після 18 років така дитина вже особисто приймає рішення, чи їй залишити громадянство України, чи їй прийняти громадянство
своїх батьків, усиновлювачів. Ну, от ми з вами наприкінці минулого року говорили про те, що набуває, скажімо так, популярності, або навпаки, держава виділяє на це кошти, але було непопулярним ще. Це як неприйомна родина, да, патронатна родина. Наскільки просунулася справа в цьому питанні? Чи є в нас, скажімо, жителі області, чи створені в нас такі патронатні родини? І ще один, як елемент був, ми говорили з вами про наставництво. Тобто, як розвиваються ці форми? На сьогодні в Сумській області функціонує 8 патронатних сімей. Вони виховують дітей, яких ми вилучаємо із сім'ї батьків, але які ще не мають статусу правового, які ще не можуть бути усиновлені чи влаштовані під опіку, піклування, прийомну сім'ю. Патронатна форма виховання дітей – це така форма, започаткована нова, коли дитина на сьогодні правового статусу не має, але в інституцію її ввести – це є порушенням її прав на сімейне виховання. Через це якраз патронат у цьому питанні нам підставляє своє плече, і патронатні вихователі займаються вихованням дітей від 3 до 6 місяців, утриманням дітей на той період, поки служби у справах дітей, поки судова гілка влади забезпечить соціально-правовий статус дитини. Ще раз повторюю, таких сімей у нас 8, всі ці сім'ї функціонують. Діти там перебувають від 1 місяця до 2, до 3 і до 6 місяців. Тобто працює цілий конвейер, да, система така. Дитина набула статус, пішла під опіку до рідної бабусі, там, чи набула статус, пішла на усиновлення. Більш того, із патронатної сім'ї діти повертаються в біологічні сім'ї, якщо ті сім'ї подолали свої складні життєві обставини. А патронатна родина не має права на усиновлення, на опіку? Патронатна родина має право на усиновлення, на опіку, але поки що таких випадків у нас не було. Тобто патронатні вихователі, вони на роботі у держави, вони отримують кошти на свою заробітну плату, утримання кошти на дитину, виховують дитину 6 місяців, чи за 6 місяців ми повинні встигнути. Єдине, що хотів би сказати, і ми зверталися офіційно до Міністерства соціальної політики з тим, що за 6 місяців судова гілка влади не справляється із цим, не встигає прийняти відповідне рішення по статусу дитини. І ми змушені дітей після 6-місячної перебування в патронатній сім'ї, змушені дітей виводити із сім'ї і влаштовувати у центр соціальної психологічної, наприклад, реабілітації. Сьогодні по місту Суми двоє діток, хлопчик і дівчинка, перебувають в патронатній сім'ї. Їх термін закінчується, перебування продовжити ми не можемо, бо постанова нам дає 6 місяців, і держава виплачує кошти 6 місяців. Тобто це треба вносити зміни на державному рівні, на законотворчому. І розумієте, у мене зараз і серце болить, і я не знаю, як мені зараз діяти. Я зараз цих двох дітей повинен виводити з патронатної сім'ї і вести в центр соціально-психологічної реабілітації. А для чого тоді ми їх тримали, забезпечували їм сімейне це виховання, да, право на сім'ю, аби потім це ж знову право порушити. Через те ми звернулися офіційно до Міністерства соціальної політики, аби вони вносили зміни у підзаконні акти, щоб продовжили термін перебування дітей у патронній сім'ї. Бо ми не встигаємо за 6 місяців через рішення суду забезпечити соціально-правовий статус цих дітей. Через те така проблема є, і думаю, що ми її вирішимо. З приводу наставництва. Наставництво на сьогодні. Мені невідомо факту укладення договору про наставництво. Іде популяризація, іде зустрічі. Меценати, благодійники і всі небайдужі люди, які відвідують дітей в інтернатах, продовжують це робити. Але це все в вигляді подарунків, якихось матеріальних, матеріальної допомоги. А от якраз договору про наставництво, договору про те, що я хочу бути наставником такої людини, на сьогодні мені таких фактів не відомо. В чому різниця між патронатною родиною і наставництвом, наприклад? Патронатна родина виховує дитину у себе, на своїй житловій площі. Наставник приходить до закладу, де виховується дитина на повному державному утриманні, спілкується з дитиною, має право взяти дитину до себе на вихідні, але повернути знову в заклад. Наставник – це як помічник. Це незаконний представник дитини, це друг, товариш, порадник, але незаконний представник дитини. Він не має жодних прав на дитину. Він з дитиною спілкується, він дитині підказує, він дитині щось радить, він дитині допомагає, але дитина не його. Я так розумію, що наставником може бути людина значно старшого віку, ніж, скажімо, так, як передбачено законодавством, там, да, для патронатної родини, для прийомної родини. Наставником може бути будь-хто. І там вікового цензу чи якихось вікових обмежень немає. Всі, хто бажають
стати наставником дитини-сироти, яка виховується в інтернаті, а в нас таких на сьогодні 114 діток із 2,5 тисяч всіх дітей, які виховуються в інтернатній формі виховання, 114 дітей мають статус дитини-сироти, дитини позбавленої батьківського піклування. Це ті діти, яких ми не змогли влаштувати до сімейних форм. Це діти з певними затримками розвитку, це діти більш старшого віку, це діти з великих сімейних груп. І бажаючих на цих дітей влаштувати їх до себе в сім'ю немає. Через те патронат, ще раз кажу, це виховання дитини на базі своєї родини. Наставник – це друг, порадник, товариш, який ходить відвідує дитину, який з дитиною спілкується, але дитина виховується у закладі. Юрій Васильович, а на якому етапі в цьому році, взагалі, на якому рівні забезпечення дітей-сиріт житлом? Якщо в минулому році, можна сказати, це був прорив, да, у фінансуванні, у придбанні житла, то як зараз? В цьому році субвенція державного бюджету для Сумської області склала більше 20 мільйонів гривень. У минулому році, якщо я не помиляюся, ми купили 20, здається, житлових приміщень для дітей-сиріт. У цьому році вже ми отримали пропозиції на 42 житлові приміщення для дітей. І всі ці 42 пропозиції із районів, з міст, з ОТГ на сьогодні фінансово задоволені. Рішенням обласної комісії кошти розподілені на міста, на райони, на об'єднані територіальні громади, які самостійно подають пропозиції відповідно до свого квартирного обліку. Постанова, яка визначає умови та порядок фінансування цієї роботи, чітко прописала і чітко вимагає, що кожен район, кожне місто і кожне ОТГ повинно бути забезпечено не менше, ніж однією квартирою. Угу. Тобто наше завдання було цей невеликий фінансовий ресурс розділити так, щоб кожна ОТГ, яка до нас звернулася з пропозиціями, отримала ці кошти. На сьогодні, ще раз кажу, 42 пропозиції від міст, районів і ОТГ задоволені, фінансового ресурсу достатньо. І, наскільки мені відомо, розпорядником коштів, до речі, є Міністерство соціальної політики, а в нашому випадку на обласному рівні це Департамент соціального захисту населення Сумської обласної державної адміністрації. Але я як член комісії, як заступник голови комісії, знаю, що на сьогодні вже більше 20 компенсацій виплачено дітям. Компенсація, порядок трошки змінений. Компенсація, раніше ми придбавали житло і вручали його дитині. На сьогодні дитина сама обирає житло, угу. У неї на рахунку, на рахунку Ощадбанку перебуває цільовий транш, скажімо так, да? На її картки цільові кошти. І дитина, коли заключає договір із продавцем, приносить цей договір до органів соціального захисту населення. Органи соціального населення перевіряють, що дитина обрала, і ці кошти перераховуються на рахунок власника квартири. Тобто дитина сама обирає собі житло. Більш того, дитина із Ямпільського обліку, наприклад, має право взяти компенсацію за квартиру в місті Суми. Тобто по всій території. Раніше дитина була прив'язана до своєї території. Ізбуцький район, значить, ти придбаєш квартиру лише в Ізбуцькому районі. Зараз по-іншому. Зараз дитина має право обирати. І чому дитина з Ізбуцького району зобов'язана і змушена буде жити в Ізбуцькому районі, якщо, наприклад, в неї є робота в Сумах, да? Класно. Через те діти звертаються за компенсаціями через місто Суми. Діти із обліку всієї Сумської області. Більше того, ці кошти на рахунку дитини залишаються рік. Ми не підганяємо і то є час обрати, да, не прискорюємо цього процесу. Постанова дала змогу дитині цілий рік шукати, дивитися, вивчати той ринок, да, вторинного житла. І все-таки зробити правильний висновок і прийняти правильне рішення і придбати собі житло за кошти державного бюджету. Через те, якщо за рік дитина не зможе ці кошти використати, вони повертаються в державний бюджет. Але рік. Рік. Отож, якщо минулого року там 20 помешкань, цього року є 42 пропозиції, вже більше 60. А яка черга? Більше тисячі дітей. Більше тисячі дітей. На сьогодні постанова дає право придбавати житло для особи з числа дітей-сиріт від 18 до 23 років, відповідно до черги. Черги у нас ведуть органи місцевого самоврядування, навіть не районні державні адміністрації. Після об'єднання громад ми отримали невелику проблему, бо громади і сільські ради об'єдналися, і правонаступниками їхніх черг стали вже виконавчі комітети об'єднаних територіальних громад, і виникла невелика колізія у тій сільській раді, яка об'єдналася, і в цій сільській раді, яка об'єдналася, дитина стоїть на черзі.
в один рік, да? А там, можливо, в один місяць. Через те, це була проблема, і ця проблема вирішена. Черга об'єднана, черга промоніторена. І на сьогодні, ще раз кажу, 42 громади подали пропозиції на комісію і отримали відповідні кошти. Ці кошти вже в них на місцевих рахунках. Далі їхні органи соцзахисту з цими коштами працюють, з конкретною дитиною працюють відповідно до черги. І всі будуть забезпечені по черзі житлом. Хотів би ще звернутися до мешканців Сумської області, до небайдужих громадян. Маємо ми кошти на придбання дитячих будинків сімейного типу, приміщень для дитячих будинків сімейного типу. Це також один із напрямків постанови державної субвенції про допомогу у розвитку сімейних форм виховання. Є житлові приміщення, є діти в інтернатних закладах. Потрібно лише рішення, моральне рішення громадян, які б хотіли взяти дітей до себе на виховання та отримати приміщення дитячого будинку сімейного типу у службове користування для того, щоб там, на базі цього приміщення, створити дитячий будинок сімейного типу, взяти дітей з інтерната до себе в сім'ю і забезпечити дітям то найвище право на сім'ю. Через те на сьогодні Скільки таких можна придбати будинків? Місто Суми. На першій комісії цього року місто Суми до нас звернулося з пропозиціями про виділення коштів для придбання приміщення для дитячого будинку сімейного типу. На жаль, таке приміщення місто Суми не змогло підібрати. Технічні параметри дуже складні і, можливо, їх теж треба якось переглядати. Але кошти місто Суми нам на обласну комісію повернуло. 3 мільйони 600 тисяч гривень на обласну комісію нам місто Суми повернуло. У вівторок ми будемо проводити чергове засідання обласної комісії. А в минулу п'ятницю провели попереднє засідання комісії, де все-таки вирішили, що звернутися до всіх районних державних адміністрацій, до об'єднаних територіальних громад, до міст обласного значення. Просимо пропозицій для придбання приміщень, які б надійшли на нашу комісію, і ми цими коштами, які повернуті з міста Суми, могли б задовольнити цю пропозицію і цю потребу. Ще раз кажу, у цьому році придбали одне приміщення для дитячого будинку сімейного типу. Зараз проводиться робота по створенню дитячого будинку сімейного типу, про підбору кандидатів, підбору дітей до цієї сім'ї. Кошти на друге приміщення в нас є. І ми чекаємо до вівторка пропозиції від районів, від міст, від ОТГ, аби все-таки ще одне приміщення придбати і на базі цього приміщення створити дитячий будинок сімейного типу, щоб наші сімейні групи, про які я говорив, ми не роз'єднували по двоє-троє, а щоб вся сімейна група, 5, 6 чи 7 діток, пішло в одну сім'ю, в одну сімейну форму, дитячий будинок сімейного типу, у те приміщення, яке придбано за кошти державного бюджету. Юрій Васильович, все ж таки кожен рік приносить щось нове в роботу вашої служби, якісь зміни в законодавстві, якісь нові нюанси, да, там, по влаштуванню дітей, по іншим питанням. Які ваші очікування, чого чекаєте, скажімо, тут до кінця року вже залишилося небагато, які напрацювання готуєте, наприклад, у вашій службі, аби змінити і покращити роботу служби на користь дітей, які сьогодні мають такі проблеми сімейні? Службі у справ дітей дуже важко впоратися із соціально-економічною ситуацією. Бо ми, розумієте, ми зараз виправляємо, да, і захищаємо дітей, які постраждали від певних соціальних негараздів. Від тієї ж самої одинокої мами, да, від тих самих, я не знаю, заробітчан, які їздять, а потім перестали їздити і відвідувати своїх дітей. Ми зараз страждаємо від того, що наші молоді сімейні пари не мають житла і віддають дитину до будинку малюка на півроку до вирішення якихось своїх побутових питань. Через те робота служби у справах дітей і моє завдання як керівника цієї служби – забезпечити захист конкретної дитини, яка сьогодні потрапила у складні життєві обставини. Я повинен цю дитину врятувати. На крайній випадок я повинен її забрати від тих батьків, які не виконують свої батьківські обов'язки. Я повинен цій дитині забезпечити сімейну форму виховання. Все це ми робимо, і ресурс, і кадровий, і фінансовий у нас є. Більш того, на фоні скорочення структури районних державних адміністрацій, на сьогодні ми маємо вже указ президента про невідкладне і дотримання вимог закону про органи та служби у справах дітей, про недопущення скорочення структурних підрозділів, а саме служби у справах дітей, та приведення його у відповідність до закону про органи та служби у справах дітей. Через те систему
нам зберегти вдалося, кадровий потенціал нам зберегти вдалося, роботи у нас вистачає, кожна дитина має бути захищена і її здоров'я і життя збережено.